Розміщення реклами на стовпах – незаконне. Відповідне рішення ухвалили у Верховній Раді ще 2 роки тому. Законопроєкт забороняє розміщувати рекламні об'яви та сторонні конструкції на опорах мереж. Але порушників це не зупиняє. Вони продовжують розміщувати оголошення у недозволених місцях. За опори мереж відповідає КП «Дніпровський електротранспорт». Приводити стовпи у належний стан доводиться працівникам підприємства. На балансі комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» знаходиться біля 11 тисяч опор контактної мережі, на яких недобросовісні підприємці намагаються розміщувати свою рекламу у вигляді листівок, фанери, картону та пластику. На виконання робіт по демонтажу даних рекламних конструкцій щомісяця ми задіємо більше 50 робітників нашого підприємства. Також демонтуються тисячі рекламних оголошень, і після кожного демонтажу нам доводиться фарбувати опори контактної мережі. Олександр – майстер депо номер 3. Зізнається, окрім своїх основних обов'язків, щотижня виходить на розчистку стовпів. За день може розчистити близько 60 опор. Щоб обдерти один стовп, це займає 20 минут на один стовп, щоб його повністю обдерти. Це ж треба повністю всю рекламу зняти. Як завіряють комунальники, опори контактної мережі від реклами очищують регулярно. Знімальна група 9 каналу пройшлася містом і пересвідчилася на власні очі. Стовпи дійсно вже чисті, але є поодинокі випадки із свіжими папірцями. Тим часом будівлі та паркани буквально заліплені рекламними оголошеннями. Як приклад, будинок художників на проспекті Пушкіна. Ірина мешкає у сусідньому домі. Розповідає, що двері у під'їзді і стіни заліплюють постійно. Із проблемою борються не комунальники, а особисто мешканці дому. Комунальники не бачила, а жильців бачила, які жильці знімали. Тобто це лише мешканці знімають ці об'яви, так? Тільки мешканці. Нагадаємо, для розміщення об'яв існують спеціальні дошки оголошень. Розклеювання реклами у недозволених місцях карається штрафами від 340 до 1700 гривень. Стас Коновалов, Руслан Герсименко, новини 9 каналу.